Всім привіт! Ви на каналі Борода Гейм, реінкарнація, і ми продовжуємо грати в Таору. І я, ну, можна так би мовити, вшатав свій перший Жигуль в цій грі, звісно ж таки. Ну що ж, його можна буде відремонтувати, але... Звісно ж таки, не зараз. Зараз ми відправляємось на пошуки чогось цікавого, чогось нового. І якщо тобі так само цікаво, як і мені, що в Таорі ще є, а ми бачимо, що Таора, ну, просто безмежно велика, я раджу підписатись тобі на цей канал і дізнатися разом зі мною, що ж тут можна знайти. Ми продовжуємо, бачимо, що, дивіться, яка картина в нас. Зомбі біжить за оленем і намагається вжерти його. Давайте допоможемо. Я що, тобі не цікавий чи що? Ні, диви, нуль реакції просто. Я намагаюся замундохати, але ні, давайте отак. Ну що, я привернув твою увагу? Ну, я дуже задоволений цим. Ми врятували як мінімум одного оленя, а то може і більше. Тому що, зважаючи на те, наскільки ці зомбі люблять свіже м'ясо, я думаю, що він не єдиний, кого ми змогли врятувати. Але ми сьогодні тут з вами не для того, щоб рятувати червого оленя. Ми йдемо на пошуки чогось цікавого. Я впевнений, що Таора, вона безмежна, вона дуже велетенська і тим самим буде дуже цікава для нас. Це вже, мабуть, четверте чи п'яте відео по цій грі. І якщо ви хочете бачити ще більше відео, ще й на українській мові, обов'язково прожимайте вподобайки та залишайте свої коментарі. Для мене це на даному етапі дуже важливо. Так, і ми бачимо, що тут в нас є токсичні, здоровенні і дуже-дуже смердючі зомбі, які вибухають. І, звісно ж, якщо ти будеш битися проти них в рукопашну, то, звісно ж таки, це буде дуже боляче. Я думаю, мабуть, з одного вибуху такого ти і помираєш одразу. Але це не точно, бо в цій грі наразі я ще жодного разу не вмер. Але в нас лише третій день іде виживання, тому це ще достатньо не критично, я тільки розпочав. Тому я думаю, у нас ще все попереду. До речі, в мене залишилось лише 10 пострілів. І ось це, звісно ж, дуже погано, бо я достатньо далеко відійшов, як на мене, від будівлі своєї, від своєї бази. І це може стати певною проблемою. Так, ми трішки підзбирали. Я пропоную перейти, мабуть, на кірку. І буде з кіркою значно легше, мабуть. Тому що кірка для нас це не проблема. Дивіться, а в тих очі світяться чомусь. Так, тихо. Декілька разів по мені попали. Це поганенько. Чомусь світяться очі, і щось мені підказує, що це може бути доволі погано. Так, а в мене там ще якісь стріли є. Дивіться, який здоровань ходить. От до нього я однозначно ще не готовий. Тим паче, що стріл у мене немає. І якщо він швидкий, то це все. Проти швидких зомбі наразі я безсилий. Амуніція в мене нікуди не годиться. Будемо чесними. Тому, якщо там щось швидке, щось сильне і щось по типу такого здорового зомбі, як те, що ми бачили, це однозначно одразу ж таки поразка. А мені б цього не хотілося. Знаєте, наскільки круто пройти survival гру і
жодного разу не померти в ній. Це дуже складно, я б навіть сказав, практично неможливо, але якщо ти це робиш, то це максимально великий успіх і це дуже великий кайф. Так, 8 стріл. Я не знаю, чому я пішов на пошуки чогось крутого і не зробив собі стріли, але що маємо, те маємо. Ще б так файно стріляти, як і я, то взагалі. Так, ну влучив. Перевернув увагу, так, я розумію. Так, 5 стріл в мене залишилося. Будемо приманювати. Так, і чому ти світишся? Чому ти сяєш? Вона ще й вагітна, ти поглянь. Йой, вона вагітна була. Це, звісно, не дуже. І вона блює, вона вагітна, і вона в тебе блює. Максимально реалістично, але не круто, як по мені. Це, звісно ж, так. Таке собі діло. Але я залутав новенький рюкзак. Значно більший, ніж той, що в мене. Це вже щось. Та диви, від неї неможливо ухилитися. Вона однозначно в тебе попадає. Так, а чим би мені похилитись? Можливо, цим? Давайте декілька з'їмо. І... можливо, в мене є щось краще по броні, не знаю. Бо щось мене прям так буцають знатно. Ну, хай так буде. Трішечки ліпше, але не набагато. Так, ну тут все позникало. Прикольно, в них так морди світяться. Щось цікаве. Так, такого ми вже вбивали. Жодної проблеми. Залутали. Ні, от те, що ми знайшли новий рюкзак, це дуже вчасно. Так, я бачу ще одну жигульку, якщо я не помиляюся. Так, бензин ми знайшли. Треба щось терміново зробити з ліхтариком. Бо нікуди не годиться це діло. Так, тут десь ми пам'ятаємо, ходив великий дядько. Я б не хотів на нього натрапити. Так, ну, це авто ми заберемо собі. Зараз ми спробуємо ні в що не врізатись, але ж темно. Там пеньочок був, як я міг його побачити? Десь відсотків 15-20 збили тільки що. Треба доїхати якось до бази та залишити автівку там. Ну що, як на мене, максимально профітно, максимально вдало, це круто. Дивіться, ми нормально так залуталися. У нас бекпек повний. Ми знайшли ще плюс одну автівку. Це вже третя автівка, яку я знаходжу. Правда, всі жиги, але нічого. Доростемо до чогось більшого.